історії, які нас вразили, як школяри з лави запасних стали однією з кращих футбольних команд країни. У квітні цього року ми познайомилися з дитячою футбольною командою «Фенікс». Пригадаємо, як це було. У нас така з'явилася традиція, Міша її придумав, що якщо... У нас з'явилася така традиція, Міша її вигадав. Якщо погладити мене, то буде побільше голів. Не больно тобі, Зай? Нормально, я вже звик. На трибуні – команда підтримки. Серед фанатів – батьки спортсменів. Саме вони у 2015 році вирішили створити команду під назвою «Фенікс». Туди зібрали хлопців, які не мали успіху у футболі та сиділи на лаві запасних. Мене не випускали на поле і взяли, родителі создали команду. Мене не випускали на поле, і батьки створили команду «Фенікс». І нас, котрі постійно сиділи на лаві запасних, взяли. І тепер ми граємо на такому рівні. Андрій Лазеба, батько воротаря, говорить, у команді, в якій син грав до цього, на поле майже не випускали. Він знав, що він не буде стояти. Ну, з яким настроєм він міг їхати на гру? Коли на хвилину, на дві хвилини його випускали, ну, це не... Це дуже вбивало його, мені так здається, його дитячу психіку. Він думав, що він такий плохий, якийсь там недороблений чи щось. А коли він йому дали шанс, він їм скористався. Одна із засновниць команди Вікторія Майстренко розповідає, син почав займатися футболом ще у 4 роки. Не було скорості, не було якихось навичок, тому що тільки це все наче. Може, тому що не було швидкості, не було якихось навичок. Можливо, тому що усе тільки починалось. Можливо, тому що на нього мало звертали уваги, адже у шкільній залі було багато дітей, і він не міг показати себе, не міг себе відкрити. А тут зараз проводиться велика робота персональної з кожною дитиною. Батьки хлопців, які постійно були у другому складі, почали тренувати майбутніх чемпіонів власними силами, розповідає засновник та координатор команди Олексій Солдатенко. Колись там дітям радять змінити від діяльності або спорт, або секцію. Але що робити, коли дитина хоче грати і мріє про футбол, і футбол, то в них там сплять його і бачать. І ми вирішили таки зробити педагогічний експеримент і довести своїм дітям, що навіть якщо ви не найшвидші, не найспритніші, не найкращі, але готові багато працювати, але ви мрієте і не відмовляєтеся від своєї мрії, то всього на світі ви можете досягти. У студії гравці футбольної команди «Фенікс» – це Михайло Солдатенко та Данила Болдежев разом з головним тренером футбольної команди «Фенікс» Сергієм Хриценко та координатором футбольної команди «Фенікс» Олексієм Солдатенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Звідки ця традиція, що потрібно перед матчем потерти голову гравця, так? І чи дійсно буде більше голів? Звідки така традиція? Вона зникла ще давно. Та... Вона дійсно працює, коли ми гладимо Ваню по голові. Цей матч ми виграємо. Перемогли. А які останні ваші перемоги футбольної команди? Ну, якщо то суто казати про футбольні, то здати цього сюжету, який ми тільки що дивилися, ми виграли два великих турніри. Перший – це була ярмарка футзалу в Луцьку. І ми грали по старшій віковій групі і виграли вищу лігу. То для нас це була дуже така значна перемога. І от два тижні по тому ми повернулися з Гамбургу, де ми виграли перший міжнародний свій турнір. Це був міжнародний кубок Гамбурга. А які відчуття від того, що все ж таки хлопцям вдається перемагати? Які відчуття? Це дуже гарно, тому що ми перемагаємо не тільки в Харкові, Харківській області, але й за межами нашого міста Луцьку та Німеччині. Це дуже весомі перемоги для нашого клубу. Хлопці, які ваші позиції у команді, так? І розкажіть свою історію, як ви взагалі потрапили в команду. Ну, у нас у команді немає остаточних позицій. Кожного у четвірки, яка виходить на поле, можна сказати, є свій номер. І у нас така схема гри, що кожен передвигається по полю за установою тренера.
попала до команди, мене побачили на одному з турнірів, коли ще я грав за іншу команду, і пригласили до Фенікса. Чому ти вирішив перейти все ж таки з попередньої команди? Мені сподобався їхній стиль гри, як кожен з них індивідуально грає. Я теж не маю конкретної позиції. Наші гравці рухаються по полю, та кожен може опинитися на іншій позиції. Я раніше грав у іншій команді, де у мене не було ігрової практики. Потім створили команду «Фенікс», і тут я граю вже 4 роки. А чому, на вашу думку, вашим хлопцям вдається перемагати? Ну, прежде в чергу, я думаю, ми дали дітям повірити в себе. Угу. Отак. Як повірити у себе? Ну, вони сиділи на лавці, не грали. А тут ми, как бы, создали такий колектив, що будуть грати всі. Угу. І от вони грали з кожним годом, набирали опиту, і от дійшли таких результатів набрали. Угу. А ви нам в інтерв'ю казали, що ви 2 рази відмовлялися стати тренером команди. Чому ви відмовлялися, чому ви все ж таки взялися за хлопців? Відмовлявся, тому що коли прийшов на тренування, і от Олексій не дасть соврати, він його спитав, давай наберемо ще дітей, как бы сделаем команду. Мне поставили условия такие, что вот нет, именно надо с этими детьми сделать эту команду. Ну, как бы так как-то ничего, справились потихоньку. Як ви почали з ними працювати? Як тренуватися почали? Ну, прежде очередь, мы коллектив сделали. Дисциплину надо. Дисциплина — это прежде всего игровую дисциплину, и дисциплину в команде сделали хорошую. Ауру хорошую в команде, так, посмеяться и где-то кого-то там. Ну, ви суровий тренер, чи все ж таки? Та надо у них спросити, суровий я тренер. Який тренер? Тренер не суровий, але коли у хлопців, ну, у нас не йде гра, то нас ругають. Михайло, а ти як вважаєш? У нас не такий, щоб суровий тренер, але може і покричати, а може і посміятися з нами, похвалити. А яких фахівців ви долучили до команди? Я знаю, що у вас навіть є психолог, так? Тут над командою з 16 гравців, от, які прийшли з лави запасних, ну там декілька гравців додалися пізніше. Працює дуже велика група людей. Це не тільки тренери з футболу, з легкої атлетики, з фітнесу. Це не тільки психолог, про якого ви тільки що казали. Але багато волонтерів, фотографів, операторів, які роблять так, щоб діти відчували себе героями. Бо коли ми їх тільки забрали, треба було дати їм зрозуміти, що це вони герої. Це зараз ні хтось там сильний, ні хтось там інший вийде і зробить результат, або там зіграє там перші ролі на полі. А це мають робити вони. І їх робили героями. От. І дуже багато людей, і партнери наші, які нас підтримують, вони також багато зусиль докладають для того, щоб цей проєкт він був такий успішний. А хлопці, чи є у вас кумири футболісти? За кого ви так зазвичай вболіваєте? З кого берете приклад? У мене немає остаточного кумира. Якщо я бачу якогось гравця з мирового рівня, то я на тренувках вчусь цьому, або прошу тренерів, щоб вони допомагали цьому навчитися. Угу. Михайло? У мене немає одного кумира, так, у мене багато їх в різних командах. Ну, наприклад, хто це? Є і в Шахтарі, і в інших клубах з Європи. Угу. І я знаю, що ви зараз ще збираєте команду з маленьких, так? Вже є команда, такі малі, 5-6 років їм. Вони ще роблять свої перші кроки в футболі. Дуже класні діти. І ми долучаємо, до речі, старших допомагати в тренуванні. Тобто для них це також нові навички, нові такі педагогічні практики.
І дуже цікаво спостерігати, як старші діти взаємодіють з молодшим. На якому наступному матчі нам за вас болівати і коли він відбудеться? У січні у нас починається з нового року чемпіонат України. Ну, в неділю ми ще зіграємо матч чемпіонату Харкова. Дякуємо велике. Маємо вже закінчувати. Я нагадаю, що щойно ми спілкувалися з дитячою футбольною командою «Фенікс». Щось показати хочете? Ми хочемо вас поздоровити з Новим роком. Вас і всіх ваших глядачів. Такий календар вам на Новий рок. З вашою командою, так? Це з нашою командою. Бажаємо, щоб кожен день, який є в цьому календарі, був для вас щасливим. Дякую вам приносить велике. Тільки гарні новини.